Президент підписав закони, що дають старт медичній реформі в Україні. Вона, зокрема, передбачає, що держава має покривати до 80% усіх звернень людей до поліклінік або фельдшерських пунктів. А от для стаціонарного лікування та планових операцій діятиме принцип співоплати. Частину сплачуватиме пацієнт, частину – держава. За стоматологічні послуги для дорослих та звернення без керування лікаря – платитиме сам пацієнт. І ще одна новація. Відтепер консультацію і припис можна буде отримати на відстані за допомогою відеоконференції. Прийняття рішення про підписання закону про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, чесно кажучи, це тому я сказав, що це інший закон, є набагато складнішим. Підписуючи його, я підтримую необхідність реформ в сфері охорони здоров'я, важливість дотримання права кожного українського громадянина на якісну медичну допомогу. Але в той же час я сьогодні направив листа нашому уряду і попросив, щоб були розроблені ціла низка заходів, які не дадуть можливість порушити права громадянина.